Я сьогодні приїхала в Чернігів для того, щоб з одного боку розказати підприємцям і всім тим, хто прийшов на зустріч, про те, якою буде Україна, коли ми зможемо формувати існуючі умови і зможемо формувати систему, яка потрібна кожному з нас, і про те, що потрібно для того, щоб така Україна сталася, що потрібно від кожного підприємця, від кожного громадянина. В першу чергу, це участь кожної людини в виборах. Я хочу сказати, що я сьогодні представляю не тільки Всеукраїнське об'єднання малого і середнього бізнесу «Фортеця», але я сьогодні в першу чергу приїхала до підприємців і до громадян Чернігова і Чернігівщини як один з членів партії «Удар» Віталія Кличка, як четвертий номер в списку партії «Удар». Я хочу сказати, що тільки в партії «Удар», тільки у нас в першій п'ятірці є представник середнього класу, є представник громадського об'єднання. Це сьогодні я. В жодній іншій партії, яка має шанс пройти до Верховної Ради, ні в першій п'ятірці, ні в першій десятці немає представників громадського суспільства. І саме тому я звертаю увагу всіх мешканців Чернігова на те, що ми дійсно йдемо міняти систему, яка існує в Україні, на систему, необхідну громадянам, на систему, необхідну кожній людині в Україні. Для нас важливо не просто побороти діючий режим, це тільки частина того шляху, який ми повинні пройти. Для нас важливо змінити існуючу систему на систему, яка створить умови для кожної людини в Україні. Умови для можливості заробляти гроші, для можливості працювати, вільно працювати і обов'язково мати належний і достатній рівень життя. Я знаю, що про це говорять багато інших партій, але ми маємо крок за кроком ті рішення, які змінять систему. В першу чергу звільнять нас, кожного з нас, від корупції. Ми маємо готові законопроекти, які свого часу, як громадське об'єднання «Фортеця», ми передавали всім політичним силам, починаючи від зниження ставки єдиного соціального внеску і закінчуючи відміною відповідальності платників податків без їхньої вини. Жоден з наших законопроєктів, які ми вносили ще політичним партіям як громадські діячі, не були прийняті і до сих пір не внесені в парламент. Хоча більшість декларують зниження, наприклад, фінансової і фіскального навантаження на заробітну плату. Сьогодні саме партія «Удар» має набір законопроєктів. Я хочу привести приклади тих законопроєктів, які кардинально змінять існуючу систему. Крім нової податкової системи, яка буде включати в себе 7 податків, яка буде виключно прозорою і легкою в адмініструванні, ми однозначно вбиваємо корупцію. Вбиваємо яким шляхом? По-перше, ми відміняємо довідки. Ті довідки, які сьогодні всі ми носимо і обслуговуємо, і купуємо в чиновників, вони насправді створені як оте павутиння, для того, щоб ми в них заплуталися і не змогли працювати, не змогли спокійно жити, працювали на чиновників. Ми маємо готовий законопроект, яким визначаємо і обмежуємо терміни видання тих документів, які повинні видавати органи влади, наприклад, свідоцтво про народження дитини. Сьогодні, щоб народивши дитину, отримати документ, треба перед тим пройти і отримати документи в інших органах влади, для того, щоб отримати документ, що ця дитина є, що ти її дійсно народив. Або те, що стосується бізнесу. Для отримання свідоцтва про право власності необхідно 2 роки носити документи і збирати їх для БТІ, щоб довести, що ця власність є твоєю. Чому так? Тому що сьогодні чиновник є головним в країні, а головним в країні має бути громадянин. Ми маємо проєкт, який міняє цю систему, починаючи з довідок. Що далі? Далі ми говоримо про те, що повинна бути введена відповідальність тільки за вину платника податків. Сьогодні кожен платник податків в першу чергу сплачує кошти за порушення обліку, за те, що неправильно подав декларацію, за те, що зробив помилку в тій чи іншій декларації. Але це ж не його зобов'язання. Обов'язок кожного громадянина, платника податків, сплатити вчасно і в повному обсязі. Да, в разі порушення такого обов'язку, дійсно платник податків повинен нести відповідальність. Але якщо він помилився в декларації, але сплатив свої податки, хіба він повинен за це платити? Ні. І ми маємо такий законопроект, який відміняє цю норму, який вертає все на ті місця, які повинні бути. Ми маємо готовий законопроект, який передбачає
ліквідацію корупції в сфері взагалі підприємницької діяльності. В чому це викладається? Ми передбачаємо створення єдиного реєстру всіх вимог, всіх контролюючих органів. Що це таке? Це не так, як сьогодні. Кожен орган влади, а їх понад 40, має свої вимоги, свої закони і свої бачення. І підприємець ні маленький, ні великий не може все це охопити. Тому що навіть коли я все прочитала в цьому законі, то в іншому мені завжди знайдуть щось, чи наказ, чи розпорядження, чи друге. І скажуть, ти це порушив. Ні. Ми беремо досвід розвинених економічних країн. Наприклад, в Великобританії при Міністерстві економіки є сайт, на якому по видам діяльності визначено ті вимоги, які повинні бути, яким повинен відповідати той чи інший підприємець. Якщо він веде, наприклад, підприємницьку діяльність у сфері перевезень. Якщо ти перевозиш пасажирів, ти повинен відповідати таким вимогам. Тобі повинен бути відповідний автомобіль, відповідна кваліфікація, сертифікат і так далі. Якщо ти перевозиш вантажі, у тебе має бути інша кваліфікація або інші вимоги. І все це є в одному місці. І коли до мене, як до підприємця, прийде перевіряючий, я відкрила сайт, у нас по обох є цей список і в перевіряючого, і в мене, і він нічого нового не придумає. Все. Місце і поле для корупції знищується. Ми говоримо про те, що якщо не знищити корупцію, то ніколи не буде вільного бізнесу. Якщо не буде вільного бізнесу, не буде розвитку економіки. А якщо не буде розвитку економіки, то жодна соціальна норма, яку так гарно сьогодні декларує і влада, і різні інші політичні сили, жодна соціальна норма не буде виконана. Тому що ми зможемо і будемо забезпечувати тих людей, які не можуть працювати, або вже відпрацювали свій час, ми будемо забезпечувати їх нормальним життям тільки шляхом створення гарної економіки і сприяння розвитку всіх підприємницьких видів діяльності. Ми знаємо, як це робити. На відміну від інших політичних сил, ми маємо готові законопроекти, наприклад, про введення відповідальності, обов'язкової відповідальності особистої фінансової всіх чиновників. Тому що коли сьогодні держава відповідає за зобов'язаннями власними і за помилки чиновників, то чиновник за це не переживає. Але коли він буде з власної кишені змушений відшкодовувати державі втрати, то тоді він буде за це переживати. І що є обов'язковим для того, щоб створити вільну економіку, ринкову справді економіку і забезпечення всіх свобод в Україні, це необхідно забезпечити реалізацію закону і роботу судової системи. Ми маємо готовий набір рішень, які потрібні для того, щоб суди запрацювали. Приклад таких рішень, я просто як приклад деяких аспектів хочу навести. Суддя повинен залежати від тієї громади, в якій він працює. Він повинен обиратися. Тоді він буде переживати за ту громаду. Це одна частина. Є інша частина. Суддя повинен відповідати за те рішення неправосудне, яке він прийняв. Яким чином? Якщо рішення суду, яке було відмінено вищою інстанцією, було прийнято тим чи іншим суддею, то цей суддя більше не має права працювати. Якщо він порушив закон, або якщо він помилився, то нехай йде працювати в адвокати, або несе відповідальність відповідно з законодавством. Але він не має права судити. Коли будуть прийняті ці закони, наші готові проекти, яких у нас є, тоді буде не просто поборена корупція, буде створена можливість для реального відкриття і реалізації кожної людини. Я знаю, що журналісти, так само як і підприємці, це ті люди, яких називають прогресивними, прогресивним класом, це ті люди, які рухають економіку. І для нас дуже важливо, щоб кожен з нас, кожен з громадян України мав можливість і свободу реалізації своїх можливостей. Я дякую. Добре, дякую вам, колеги. Переходимо до запитань. Прошу ваші запитання. Сергій Гевченко, за 7 днів. Ми на зустрічі з підприємцями говорили про те, що ці дані, про те, що все вирішено, це бреклива інформація. Відповідно, як можна зробити висновок, що історичні опитування також не зовсім коректні. За вашими оцінками, за оцінками представників партії «Газ», які цифри партія може набрати зараз в Україні, і в тому числі на що розраховуєте в Чернігівській області? Я на всеукраїнському рівні розраховую на 70 голосів в парламенті, на 70 штиків в парламенті. Те, що ми будемо боротися за кожен голос мажоритарний в Чернігівській області. Це 100%, і кожен з представників списку, кожен з представників партії, які будуть приїжджати, я в тому числі, ми будемо їхати по регіонах, по округам для того, щоб підтримати наших кандидатів.
А що стосується того, чи вже вирішені результати виборів, чи ні, це говорять тільки ті, кому вигідно, щоб ми, громадяни України, не йшли голосувати. Ті, які планують за рахунок цього фальсифікувати вибори. Для кожної людини, яка хоче змінити країну на краще, дуже важливо піти на вибори і проголосувати. Саме проголосувати. Не просто спортити бланк, як це зараз багатьом радять. Ні. Спорчений бланк – це відданий голос або партії регіонів, або партії комуністів. Кожна людина, яка хоче жити краще, ніж сьогодні, повинна піти і проголосувати. Це дуже важливо для кожного з нас. І кожен, хто не проголосує, віддав свій голос партії влади. Прошу наступне запитання. Пані Оксана, ви казали про корупцію. Ви вважаєте це корупцією? Якщо, скажімо, людина з багатодітної сім'ї, мати, потрапляє у лікарню, і там ще нічого не зробили, вже такий список дають, щоб треба благодійні внески внести те, а людина не має таких грошей, але треба сплатити, бо навіть за все, ви знаєте, сплатити. Тобто це вже є лікарняний бізнес. З другого боку, перевертаючи другу сторінку, якщо землю ви хочете, от зараз, скажімо, я особисто з цим зіштовхнувся, треба було землю якось, це треба було рік, мабуть, стояти. Треба було йти вже на Красну площу, кланятися, що допоможіть, тому що просто не можна було пхатися у цей список. Люди приходили 5 годин ранку, займали чергу і все одно. Там відповідають, у нас ідуть реформи. Потрясаюче. Як ви це прокоментували? Я не зрозуміла, ви землю отримували чи оформлювали? Оформлювали. І треба було там, ну, в общем, я не розбираюся в цьому, але марудно пів року тягнулося. І в першому випадку, і в другому – це корупція. Це на різних рівнях, але корупція. Чому? Тому що намагаються заробити на хворих, хоча по Конституції у нас медичне забезпечення безкоштовне. З іншого боку, чому так відбувається? Тому що немає фінансування. Тому що ті гроші, які збирають і видушують сьогодні з бізнесу, витягують і виводять в офшори. І це однозначно, це вже підтверджено навіть тією самою податковою службою, яка нещодавно декларувала порушення при перевірках і при всьому іншому в своїй роботі. Тому що пропонує партія «Удар» стосовно охорони здоров'я? Ми говоримо, що ми створюємо умови для розвитку бізнесу, для вільного розвитку бізнесу. Так сьогодні визивають. Відповідно, коли бізнес буде працювати, він буде заробляти. У нього будуть кошти для того, щоб сплачувати податки. А коли будуть кошти в бюджеті, які ми не будемо красти, які не будуть даватися до крадіжок, тоді та медсестра і той лікар в лікарні будуть отримувати належну заробітну плату і не будуть вимагати сплати тих чи інших коштів. Вони будуть дорожити своїм місцем. Це те, що стосується охорони здоров'я. А те, що стосується землі, то це той наш законопроект про відміну довідок. До тих пір, поки ми будемо винні постійно чиновнику носити, доводити, що ми маємо право на те, на що ми маємо право, ми будемо стояти в чергах на своє. Ми відміняємо, і ми однозначно це зробимо, ми маємо готові рішення, ми відмінимо такі довідки взагалі як клас. І тоді, ну, у нас є готовий законопроект, який передбачає, що стосовно землі і нерухомості, момент оформлення договору купівлі-продажу, момент оформлення договору дарування, він є автоматично моментом переходу права власності. І для цього не потрібно ходити в БТІ і в Держкомзем і ще раз реєструвати те, що моє є моїм. Ось і все. Навздогін. Ну, не плануєте, скажімо, конца ясментов. Треба закордонний паспорт. Вимагають за десь за місяць 500 там, чи 600 гривень, якщо тобі треба трошки швидше, на 2 тижні раніше, і ще стільки заплатити. Це ж, ну, пряма ж корупція. Ну, за що питається в задачі? За що? За те, що вона склеїть ту фотографію чи так, і при чому фотографію вона не вимагає, вони фотографують мене. Тобто, може, я не згоден з цією процедурою? Ні, треба сплатити гроші і це. Також це ж ментовське. Як ви думаєте подолати це все? Ні, це знову ж таки питання в чому? Питання в політичній волі. Коли до влади прийшли люди і сьогодні владарюють і заробляють на цій владі, то вони беруть гроші, де можуть. А коли люди приходять до влади для того, щоб змінити країну на краще, то це зовсім інше розуміння і зовсім інші цілі. Ми йдемо міняти країну для середнього класу. Для нас важливо, ну, що таке багата країна? Це не та країна, яка колись була при Сталіні. Країни боїться весь світ, а люди виживають і жебракують. Багата країна, яку ми будемо будувати і збудуємо, це країна, в якій кожна людина заможня, і тоді країна сильна.
Оце наше розуміння тієї України, яка потрібна. Кожен з нас в день проведення з'їзду 1 серпня, після затвердження і списків, і мажоритарщиків, до ночі по черзі кожен один зачитував свою присягу. Три речі там в тій присязі. Це перше, це зобов'язання служити тільки Україні і народу України. Друге, це обов'язок працювати виключно у фракції УДАР. І третє, це жодних взаємодій і жодних коаліцій з партією регіонів і сателітами. Це один запобіжник, який був зроблений в рамках того, що можна. І є інша річ. У нас є готовий законопроект, який ми передбачаємо, і я сподіваюся, ми зможемо його провести, і інші політичні, демократичні сили нас в цьому підтримують. Ми передбачаємо можливість політичної сили, яка провела в парламент того чи іншого народного депутата, відкликати цього депутата в тому разі, якщо він став тушкою. Насправді так повинно бути. Тому що якщо ця людина зайшла не як мажоритарна, а як член політичної команди, вона повинна працювати в команді. І сьогодні такої можливості працювати командно немає. Ми маємо готовий законопроект, який цю проблему вирішить. Дякую. Були ще запитання. Юрій Міркунів, будь ласка, не відповідь. Скажіть, будь ласка, пане Оксана, ви сьогодні в розмові з підприємцем сказали, що влада знищує малий бізнес. В чому це полягає, на ваш погляд? Ну, в плані, тому що податки обтяжливі, 135 податків в Україні. Ще в чому це полягає? В Україні всього 25. То 135 платежів на рік. Тобто Doing Business, ну, визначає кількість платежів, наскільки це складно. Але ті 25, в чому їхня суть? Їх могло бути і два. Вони дуже складні і корупційні в адмініструванні. Незалежно від того, як ти порахуєш, без жодного бажання порушити закон. Коли ти використав один абзац або одну статтю якогось закону, то перевіряючий завжди знайде інший абзац або іншу статтю для того, щоб показати, що ти порушив закон. І ти в будь-якому випадку будеш відповідати. Це те, що стосується оподаткування і діючого податкового кодексу. А те, що стосується того, що нас знищують, нас дійсно знищують. Малий середній бізнес свідомо і різними методами знищують. Спочатку був податковий кодекс, який намагались провести і яким намагались знищити спрощенку. Ми тоді не дались. Але що зробили далі? Далі відмінені свідоцтва про реєстрацію суб'єкта підприємницької діяльності. Сьогодні, по суті, жодна юридична особа не має документа про те, що вона існує. Для того, щоб отримати цей документ, треба піти в єдиний державний реєстр за гроші, купити довідку або витяг. І тільки тоді ти можеш підтвердити, що ти юридична особа, у якої є майно, у якої є працівники, існуєш взагалі. Про що це говорить? В будь-який момент реєстр – це електронна система, його нема. І в тебе жодного доказу, що ти є, не існуватиме. Це зроблено в минулому році. Це наступний крок. Далі що відбувається? В більшості міст України, в тому числі і в Чернігові, значно збільшили вартість земельних ділянок. Вона настільки збільшена, для деяких підприємств вдвічі збільшився податок на землю, для деяких в 6 і в 10 разів. Про що це говорить? Малий середній, неправильно, напевно, будь-який бізнес, який не пов'язаний з владою, який не має можливості отримати понижуючий коефіцієнт, бо коефіцієнти для кожного підприємства окремі. В цьому я роблю більше, в цьому я роблю менше. Це і наш, це і не з нами. Будь-яке підприємство, місцева влада може збанкрутувати. Елементарно. Далі, податкова реформа, яка пропонується сьогодні урядом, вона передбачає введення податку з обороту. Що це значить? Це значить, що малий середній бізнес не буде конкурентним. Навіть не говорячи про адміністрування, про відміну єдиного податку, навіть не говорячи про це все. Бізнес не буде малий і середній конкурентним, будуть тільки монополії. Це говорить про що? Про те, що нам ніхто не забув помаранчеву революцію. Ми зробили помаранчеву революцію, середній клас. І тепер за це нас знищують. Тому що бояться, що ми знову візьмемося за розум і об'єднаємося. Прошу, колеги, ще запитання. Олександр Шкіно, газета «Деснянська правда». Дуже багато чув про сім податків. Конкретніше, що ж це за сім податків? Мені самому цікаво. Це податок з продажу на послуги, це податок на прибуток 100% амортизації. І це єдиний податок, який можуть обиратися. Крім цього, це обов'язково об'єднаний податок на нерухомість і податок на землю. Це повинен бути один податок. У всьому світі нерухомість і земля нероздільні.
Тому що навіть в нашому цивільному кодексі, який ще не встигли поміняти, бо у всіх інших документах і законах вже по-іншому написано, написано, що нерухомість – це земля і ті поліпшення, які на землі є. А нам сьогодні пропонують платити двічі за цю землю і за нерухомість. Окремо за землю, окремо за нерухомість. Потім обов'язково всі повинні платити за використання природних ресурсів, так звана рента. Крім того, обов'язково імпортні платежі і митні платежі, без цього нікуди не дінешся. І що важливо, це об'єднання податку з доходів фізичних осіб з єдиним соціальним внеском. Це те, що повинен сплачувати кожен громадянин, фізична особа, і вона не повинна сплачувати два платежі. Вона державі повинна віддати одне, а держава вже повинна розпоряджатися цим далі. І прошу, колеги, останнє запитання. Що запитання? Ви згадали про сателітів, про яких з іншого боку при владі, тобто згадували про співпрацю з Батьківщиною. Якось минули тему, не знаю, свідомо чи підсвідомо, також молодої політичної сили, яка ще нікого не обманювала, Україну вперед. І яке ставлення до, скажімо так, колег-конкурентів? Як говорила ваша колега, в усіх молодих політичних силах є люди, які мають досвід, політичний досвід. І якщо говорити про лідера тієї партії, яку ви назвали, то вона є автором того законопроекту, який тепер є законом про, наприклад, відміну свідоцтв про реєстрацію. Вона є автором того закону. Вона є автором закону про так зване спрощення закриття бізнесу, яким введено обов'язковий бухгалтерський облік для всіх. А спрощення закриття бізнесу там немає. Вона є співавтором закону про державно-приватне партнерство, яке не працює ні для кого в середньому і малому бізнесі, але дуже гарно працює для олігархів. Це ті конкретні справи, які зроблені лідером цієї партії конкретно для малого і середнього бізнесу. Дякую.